Нове відділення анестезіології та інтенсивної терапії з операційним блоком і надсучасним обладнанням є унікальним для України. Реконструкція приміщень та обладнання обійшлась у майже 45 мільйонів гривень. Ці кошти були виділені з місцевого бюджету завдяки фінансовій децентралізації. Унікальним у відділенні є не лише сучасна німецька апаратура, а й абсолютно стерильні приміщення. Всі стіни покриті спеціальними медичними панелями з особливим антисептичним заповнювачем, що унеможливлює накопичення так званої внутрішньолікарняної інфекції. Всі комунікації там запаковані і всі шви загерметизовані. Це приміщення абсолютно герметичне. Коли закриваються двері, він переходить на автономну вентиляцію, яка знаходиться там. Встановлені також сучасні апарати штучної вентиляції легенів. Серед них апарат Drager Evita 300, аналогів якому немає в Україні. Він може працювати в інтелектуальному режимі. Оцінювати стан хворого, характер і ступінь ураженості дихальних шляхів та легенів і самостійно підбирати режим вентиляції. Цей апарат сам пристосовується до легені хворої і виконує вентиляцію відповідно до враження легені. Він сам думає, як швидко подати вдох, як зробити видих, який підняти тиск, який зробити об'єм, і контролює всі процеси, які проходять хворого. Володимир Гройсман зазначив, саме такими мають бути медичні заклади по усій країні. Медицина повинна бути якісною та орієнтованою на швидке одужання пацієнтів. До того ж, місцеві бюджети отримали достатньо повноважень та коштів завдяки децентралізації, аби покращувати якість надання медпослуг. Я вважаю, що грошей в місцевих бюджетах сьогодні для виконання, в тому числі, і таких проєктів достатньо. Те, що ми бачимо, це стандарт, це не просто ремонт. Це стандарт інвестицій в здоров'я українців, здоров'я вінничан. Швидко і якісно зробити операцію з якісним наркозом, з якісним моніторингом. Друга позиція. Якісно вивести із стану наркоза, зробити відповідно всі реанімаційні заходи для того, щоб людина швидко одужала. У планах уряду і надалі посилено працювати над охороною здоров'я, вводити страхову медицину, та вже з 1 квітня в Україні мають з'явитися безкоштовні ліки. На це виділили 500 мільйонів гривень. Безкоштовно ліками забезпечуватимуть хворих на цукровий діабет, бронхіальну астму та гіпертоніків. Юлія Бабаєва, Сергій Приймак. Новини телеканал Вінниччина.